Коли почнеться вакцинація від коронавірусу в Одеській області, поки що невідомо. Про це повідомила директор обласного департаменту охорони здоров'я Наталя Ударі-Захарівна. Вона зазначила, що немає інформації ані щодо дати поставки вакцини, ані її походження. Нагадаю, Україна заключила контракт на поставку китайської вакцини CoronaVac, ефективність якої, за різною інформацією, ледь перевищує 50%. Коштуватиме вона 504 гривні. Першочергово, хто будуть провакциновані, це є ті категорії, саме медики, лабораторні центри, служби безпеки, служби поліція, Нацгвардія. Сьогодні будуть застраховані за рахунок обласного бюджету всі медики першої хвилі. У нас є 2500 їх незастрахованих. Це ковідні лікарні, саме ті лікарі, які працюють з ковідом.